Ці собаки не мають власників. Їх відловили працівники організації «Чотири лапи». Це вже третій візит цих спеціалістів до Полтави. Організація австрійська, але їх представництво знаходиться і в Києві. Під час першого візиту фахівці стерилізували 260 тварин. За другою поїздкою до їх рук потрапило 124 лапих. Під час третього приїзду, говорять, цифра поки ще невідома, адже фахівці лише тиждень у місті. Я хочу сказати, що це дуже добре, тому що сократилась популяція животних майже в два рази, учитывая те, що категорично запрещено убивство животних. І тому тільки лише путем стерилізації, а також реєстрації животних. Алгоритм дій з тваринами простий, розповідають представники організації. Всі собаки відловлюються гуманними методами, в більшості це руками. Якщо ж собака, наприклад, або налякана, або знаходиться в стресі, тому ми використовуємо спеціальні механічні засоби, тобто це така духова трубка. Всі собак перевозять у мобільну клініку, де їх стерилізують, вакцинують проти сказу, а також ідентифікують. А це спеціальні блакитні бірки, які вставляють тваринам у вухо. На них вся необхідна інформація, яку вносять до бази. Їх одягають після проведення вакцинації та операції зі стерилізації тварин. Час виходу з наркозу індивідуальний для кожної тварини. В середньому він складає близько 15 хвилин після операції, протягом якого собаки починають видавати ознаки свідомості. Тобто вони починають піднімати голову, підтягають лапи, намагаються язик втягнути до пащі, тому що ми спеціально його дістаємо назовні, щоб полегшити дихання під час анестезії. Олександра Ліщишина наголошує, мета приїзду – не лише медична допомога тваринам, а й професійна підготовка кадрів. Також ми запрошуємо ветеринарних лікарів, місцевих ветеринарних клінік, для того, щоб вони прийшли, подивилися на новітні методики, як робити операції. Ми запрошуємо студентів ветеринарного факультету, для того, щоб в подальшому також працювати в цій галузі. Наразі на вулицях міста проживає майже 4 тисячі бездомних тварин. А тих, яких відловили, знайшли новий тимчасовий притулок у пунктах перетримки. Зараз в місті ще працює міська програма по стерилізації. І в 2016 році було стерилізовано по міській програмі 390 животних. А в 2017 році було стерилізовано 590 животних. І в цьому році ця програма теж діє. Фахівці сподіваються, спільними діями організації та міської програми кількість бездомних тварин у місті стане меншою.